Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Я нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Будемо в цій годині говорити про гуманітарну політику влади. Власне, дуже багато є таких цікавих і актуальних, і важливих аспектів, які варто було б обговорити. Тому я одразу із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України. Пане Юрію, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Зараз бачите, в суспільстві так. Боротьба з корупцією, де кого хто побив, що там у парламенті, на кого хто косо глянув. Ну і реформи, які ніби не відбуваються, і на уряд дуже багато є, скажімо так, нарікань і закидів. Я розумію, що гуманітарна політика – це дещо інша, якби, площина, тому одразу ніби і запитання загальне, але воно і конкретне. Департамент, головний департамент з питань гуманітарної політики, які питання на сьогодні, на часі у вас, які найбільш актуальні, чим ви займаєтесь? Прошу, будь ласка. Дякую, цікаве питання. Багато чим займаємось. Ну що, днями, коли там тиждень тому, хочу нагадати, в Україні відзначалося тисячоліття з дня упокоєння князя Володимира Хрестителя, власне кажучи, творця середньовічної української держави. І ми працювали над тим, щоб люди згадали про те, що є така дата. Це, мені здається, важливо для самоствердження нас, українців. Це важливо для того, щоб ми згадали, що ми не просто якась там, знаєте, як кажуть нам з усіх російських телеканалів, що якась австрійська придумка, чи ага, тепер вони так вважають, що це американська інтрига. Ага. А про те, що ми маємо старовинні корені, що наші предки багато чого добивалися. І, в принципі, тут важливе саме це. Тому що, виявляється, наші предки можуть нас навчити, що треба приймати правильні рішення в правильний час. Виявляється, що наші предки можуть навчити нас, тому що треба бути наполегливими, треба, якщо прийняти якесь рішення, то його треба реалізовувати. Mm-hmm. Можливо, воно дасть результат не, ну, як європейський вибір князя Володимира. Можливо, він дав результат не наступного року і не через 2 роки, але все-таки він дав результат той, що через його сини вже і онуки були королями чи великими князями одної з найбільших європейських держав. Так. І вся Європа тоді, власне кажучи, була одружена з доньками київського князя. Тобто, звичайно, це давня історія, і воно не, це не означає, що ми... Я думаю, що це була б надзвичайно така дурниця, якби ми сказали, що давайте за допомогою історії відволічемо від сьогодення. Звичайно, що у нас є і теперішні проблеми. Ну, наприклад, зараз ми працюємо над тим, щоб допомогти нашим колегам з Луганської обладміністрації, з Донецької обладміністрації, наприклад, відкрити оці логістичні центри. Так. Ви знаєте цю ідею. Ідея в тому, що дійсно з одного боку спинити цей потік контрабанди, який йде туди, але з іншого боку дати можливість цим людям, які перебувають на окупованих територіях, все-таки отримати доступ до елементарних товарів повсякденних, до харчових продуктів, до товарів повсякденної необхідності і так далі. Будемо сподіватися, що це вдасться. Можливо, взагалі, з огляду на непросту там ситуацію. Чи це все-таки можна якось, якщо все це прорахувати, да, і ну, воно як прорахувати? Ну, прорахувати мається на увазі покроково, якось з огляду на оцю всю специфіку. Я розумію, пане Сергію і шановні телеглядачі, рахувати там важко в тому розумінні, що ми маємо справу з дуже непередбаченими людьми. Це все-таки терористичні угрупування, за ниточки їх смикає Москва, тобто з тим дуже, дуже важко з кимось домовлятися, ви самі бачите. Але тим не менше є все-таки відчуття наступне. Відчуття те, що на тій території перебувають громадяни України, нехай так, вони навіть на окупованій території, відчуття того, що цим людям треба допомогти просто елементарно виживати в дуже таких складних ситуаціях. І якщо можна допомогти їм, то давайте попробуємо допомогти. Оце, я би сказав, так, головні лейтмотиви, які цим, ну, коли керується українська влада. Це, звичайно, ну, такого, щоб ми могли там якось гарантувати, що в момент, коли ці люди підуть туди, не почнуться якісь обстріли чи провокації і так далі, це дуже важко. Це але просто неможливо, так? Але тим не менше, якась робота ведеться, і я думаю, що в цих ситуаціях дуже важливо пробувати. Перепробувати різні варіанти. Тому що, ну, я великий прихильник того, щоб
держава пам'ятала, що там теж живуть українські громадяни. І через це там різні історії житейські, чому вони там, що там відбулося. І хочу, я не прихильник того, тої думки, що прямо там вже всі в Донецьку і Луганську так прямо вже всі моляться на Росію чи на цю ЛНР, ДНР. Ви просто знімаєте отак, от, знаєте, пошарово запитання з язика. Я скажу вам, от люди нам телефонують, наші глядачі з усієї України, я ж кажу, від ЧОПу до Харкова, Луганської області, Одеси. І дедалі частіше, може, вони помиляються в своїх настроях, да, і баченнях, але дедалі частіше лунає таке запитання, мовляв, так вони ж там молилися на Путіна, а тепер дивіться, що воно виходить. Може, тоді вони молилися зараз, то, мабуть, точно ні? Як думаєте? Охо-хо. Ну, звичайно, що ми можемо їм багато чому дорікнути. Зовсім не всім, звичайно. Да. Звичайно, ми можемо дорікнути, я би сказав так, якщо так з цієї точки зору, то зрозуміло, от наша історія останніх 2 років, вона показує, в яких регіонах люди були активніші в захисті своїх прав, в яких пасивніші, наприклад. І тут зрозуміло. Зрозуміло, що коли там кількасот якихось там... навіть не хочу їх називати, які виходили на ці мітинги з прапорами Росії, з прапорами ЛНР, ДНР, то тепер зрозуміло, що ота мовчазна більшість, треба було все-таки бути більш активною. Це теж правда. Тобто за це ми можемо говорити там по-різному. Зрозуміло, що загралися в оці всі, та партія регіонів, загралися ті люди, яким довіряли місцеве населення, вони ж обирали там в обласну раду, в Верховну раду людей. Виявилось, що ці люди просто абсолютно безвідповідальні, вони загралися в тій ситуації, яка тоді була. Бо думали так, що ми попробуємо пошантажувати українську владу і все. А коли вже туди зайшли з російські ці групи, які ми умовно називаємо Стрілковим чи там Безлером, то тоді вже було пізно. То вже було пряме російське втручання і так далі. Тобто, повертаючись до цієї історії, ну, що я можу сказати? Звичайно, ми всі робимо помилки. І я би не хотів все-таки, щоб мільйони людей були відсічені отак от безжально і все. Бо є різні, ще раз підкреслюю, різні житейські ситуації. Хтось думав, що минеться, хтось думав, що це просто, так би мовити, в тому. А коли вже цей механізм російської агресії, коли були введені, вибачте, російські війська, коли зайшли всі ці, коли зайшла вся ця там Чечня, коли зайшли ці всі козаки, то там уже, власне кажучи, вже голос людський мало що важить. Це ж, знов-таки, ми повертаємося до цієї теми. Тепер цим же людям треба, питання таке, як інтегрувати дійсно назад їх в Україну. Це дійсно складне дуже питання. Буде, от зараз ми про це поговоримо обов'язково, бо в мене є тут деякі цікаві такі інформації, які я хотів би з вами обговорити. Послухаємо глядача і далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір, Юрій Степанович. Спасибі. Пане Рубан, я сьогодні побачив такі, значить, в новинах появились перші ластівки, можна сказати, у військових появилась, в діючої нашої армії появилась можливість приймати телеканали. Вони так обрадувались, і дійсно це щось таке ноу-хау, як будто для них звалилося з космосу, з неба, як кажуть у народі. От ви мені скажіть, от ви, як ви вважаєте, создано міністерство у нас інформації, чи як воно там називається, от, і до сих пір немає... Ні-ні-ні, Ігор Степанович, тут, от, ви знаєте, вчора ще подібне запитання було актуальне, але, знову ж таки, ви знімаєте з язика оцю тему, знаєте, сьогодні в телекритиці, а це видання, яке найбільш глибоко аналізує все, що відбувається в медіапросторі, є, ну, низка просто і коментарів, і заяв, і обрисів ситуації від міністра інформації пана Стеця. І от ви прекрасно, є вже перспектива і ці вишки, і поширення сигналу, тобто от те, що вчора було актуально і можна було закинути, мовляв, Міністерство інформації там сидить і щось мало робить, сьогодні це вже все воно в правильному річі ще йде. Але я хотів би чим поцікавитися. От банальщина, знаєте, ми якби так в стратегії завжди йдемо правильно, а от певні такі дріб'язкові речі, ну просто, ну, збивають нас з пантелику. От я читаю інформацію, про що сказав пан Стець на телекритиці. Державний канал іномовлення не зможе називатися Ukraine Tomorrow. Ну, здавалося б, вже і назву ж вигадали, да? Все нормально. Бо право на таку торгову марку реєструє приватна структура, пов'язана з Дмитром Фірташем. І знову пауза. Тобто, і оголошено конкурс на те, як назвати телеканал. Та людям інформацію туди вже швидше треба давати, да?
без назви ніби ж не будеш, да, канал відкривати. Але от дивіться, от така, ну я розумію, пан Фірташ, він про що думає, це вже якби не моя справа, да? Але от, а по-іншому він не міг назвати свій там якийсь телеканал, правда? Треба обов'язково влізти в свята, як кажуть, святих, да? І проволочка зараз буде з тим, щоб поширювався сигнал туди до тих людей, про яких ви, власне, пане Юрію, говорите. Їм чим швидше отримувати інформацію, чим швидше дати можливість нам, зокрема, зателефонувати і від вас почути правду, тим же їм же буде зрозуміліше жити. Прошу, будь ласка, відреагуйте. Ну, давайте спробуємо відреагувати. Ні, ну, правда, пане Сергію, я не думаю, що головна проблема – це реєстрація цієї назви. Але не і дуже. Тут от... Ні, те, що така проблема може бути, правова, на це є спеціальні люди, вони називаються юристи, я думаю, ну, що вони швидко це розвинуть. Ну, добре, я думаю, так, що проблема там, і вона дійсно була в тому, що виявилося, що та інфраструктура, яка є для передачі телевізійного сигналу, ви згадайте, що так відбувалося в тому, що вона з одного боку була заблокована, з іншого боку, пам'ятаєте, яка війна, це ми зараз вже трошки призабули, згадайте, яка війна була за вишку там біля Слов'янська і так далі. Тобто, насправді, це абсолютно, ну, я би сказав, абсолютно новий тип війни, де інформація має не допоміжне значення, як це було колись, знаєте, там, а коли, де інформація от має першочергове. Так, тобто, так, згадайте, вся війна почалася з того, що російське телебачення виступило в якості організатора цієї війни. Згадайте, коли людям масово вбивали в голову рік тому про те, що на Донбас йде правий сектор, щоб всіх там різати. Чи на Донбас, чи в Крим, там, да. Абсолютно. Тобто, пана, це все чітко було. Тобто, да. Телебачення, так, це так була не просто пропаганда, а організація того, що відбувалося. Це так. І зрозуміло, що ну, Україна просто не готувалася до такої віроломної агресії, ні до чого, і тому вони були не готові. Я думаю, що за цей рік дещо зроблено, і я думаю, що найголовніше – це, звичайно, технічні речі, тобто передача цього сигналу. Це дійсно ключове. Я думаю, що над цим працюють. Більше того, я знаю, що є кілька волонтерських груп, які зараз працюють над проектами, ну, я не знаю, це може бути реклама просто деяких радіостанцій. Яка ж тут реклама, да. Тут я знаю, що йдеться там про от майбутнє держави. Тут, вибачте, що це за реклама? Да. Прошу, будь ласка. Тобто я знаю, що Кузін і Сотник, це Радіо Рокс і Руське Радіо, вони пробують там організувати передачі на цю зону, що контролюється Україною, так, і на ту, там вони шукають технічні можливості, там передавачі і так далі. Тобто, я знаю, що є багато людей, волонтерських груп, які пробують донести цей сигнал за допомогою різних технічних таких речей, починаючи від спроби там IP-телебачення і всього такого. Тобто, насправді це все робиться, але звичайно, що це розрізнені групи. Так. А тут мова йде про дійсно про серйозні державні зусилля, так, про те, щоб створити цей канал, який би, то, що ви кажете, чи зробимо різних технічних засобів, починавши від там засобів передачі сигналу і кінчаючи, можливо, супутником каналом, це є така амбіція у нас в Україні таке створити. Я думаю, що це було б це абсолютно адекватно. Я думаю, що це над цим варто працювати, і я думаю, що це дуже важливо, тому що ті люди, які перебувають там, щоб вони мали доступ до інформації, а не, ну, якби, не власним досвідом, уже от як тепер, от що відбулося. Відбулося наступне, що 2 роки ці люди були фактично, з початку Майдану, вони були відрізані від української інформації. Тобто під різними там приводами відключалися там 5-й канал, навіть 112-й, там всяке таке. І вони фактично там весь ефір до тих областей, так само як і Криму, був весь повністю заполонений російською пропагандою. А я, ви знаєте, хочу сказати вам як професіонал. Я коли за кордоном вмикаю гвіздка, да, ну це так образно кажучи, в телебачення, зразу перший там з'являється той чи інший російський телеканал. А не цікаво дивитися ні новини, ні ці шоу. Воно все не те, що штучно, воно ніяке. Розумієте? Це не новини. Це не життя. Там немає не те, що життя. Там життя, ну, і не, воно і не пахне, розумієте? Немає життя. От ми зараз з вами, ми живемо в ефірі, так? Да? Ну, да, ми обговорюємо так, не так, але ми намагаємося дійти якоїсь, ну, я не знаю, істини. Там воно так все. Шужух!
і Путін молодець. От і все, розумієте? Ну, от тому так люди і сприймають дійсність. Ви просто, ви ж дивитеся як професіонал, я теж так можу щось сказати єдине, що у нас, мені щось здається, що все-таки у дуже багатьох уже людей в Україні виробився певний імунітет так. до російської пропаганди. Так. Врешті-решт, та тональність постійної істерії, от яка відбувається в російському телебаченні, вона втомлює, тому що, напевно, на якийсь час можна людей вігнати в стан істерії, але... оцей постійний крик, оце постійне вигуки якісь такі, це все постійне ото, що ви кажете, постійна якась брехня, яка лється, абсолютна неможливість висловити подачі іншої точки зору, абсолютно некритичне сприйняття будь-яких порожніх лозунгів і так далі. І це все, ну, мені здається, що ми, дякувати Богу, від цього вже відійшли. Та ми давно від цього, ну, принаймні, ми від цього точно відійшли. Тому що ми тут в ефірі, да, державний телеканал, ну, муніципальний. Ми говоримо і про президента, і про його статки, і про Липецьку фабрику, і про те, і про це. Бо про це люди говорять, і ми про це говоримо. Ми йдемо в руслі, так би мовити, да? Ну, ми просто, мені здається, що це ознака дорослішання. Знаєте, країни чи ну, нації, вони як і діти, вони, очевидно, переживають різні стадії дорослення. І от мені щось здається, що ми за ці 2 роки ми сильно подорослішали. Тобто ми навчилися критичному погляду. Ми не робимо кумірів ні з кого. Ні з президента, ні з прем'єр-міністра, ніхто. Хто б нас не був, хто б нас, я вам скажу, що таємниця, що хто б нас не був президент, я думаю, що ми його будемо критикувати і безжалісно, і уряд у нас буде винним у всіх гріхах, і це все зрозуміло. Ну, якщо будуть гріхи, то буде. Ну, а наше ставлення до Верховної Ради, я думаю, тут навіть можемо вийти на вулицю запитати. Можна говорити і говорити. Так. Тому тут така вже справа. Це, мені здається, цього не треба боятися. Це абсолютно нормальний стан, просто дорослішання. Тобто ми уявляємо собі, що наше життя, наш добробут великою мірою все-таки будуть залежати від наших з вами зусиль. Це дуже велике. А не від того, де який. Звичайно, що дехто там якийсь виступ зробить, чи хто за що проголосує. Звичайно, ми добиватимемося від влади, щоб влада все-таки реалізовувала. Ну, наприклад, в моєму випадку, от, звичайно, ну, мова йде про програми соціального захисту. Так, але якщо буде можливість доносити туди сигнал, я не кажу про себе, там, передачу, яку веду, чи там, про телеканал, да, бодай хоч би якісь пробились туди би, да, я думаю, що за місяць, два, три там би звичайно. Ситуація кардинально би змінилася. Тому що, да. знаєте, я свого часу працював на радіо, і ми обговорювали з політиком, да, причини, ну він був членом тієї тимчасової слідчої комісії, причини отруєння Віктора Ющенка. Mm. І коли ми говоримо з політиком, то це ну, не завжди фахівець там лікар, да, ну, як правило. І тут з Дамаску телефонує лікар, який викладає професійну точку зору. З Дамаску, з Сирії. І я після того дзвіночка думаю, ну, значить, я на правильному шляху. І от цей комунікація є. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання. Я 70 військовослужбовець колишній, 79-го року служу там і живу в Києві. Так. Чесно говоря, от, при радянській владі було більше порядку, було життя краще. Кожен керівник з Москви намагався сюди приїхати і казав, місто – парк. Дуже було престижно. От, зараз, замість дерев – бікборди. Життя не покращується, наскільки гірше. Дякуємо вам дуже. Ну, це ваша позиція. Тут можна, звичайно, сперечатися, але ви маєте право висловлювати вільно свою позицію. Це дуже добре. Більше порядку. Ви розумієте, навіть не в тому справа, що за тих часів чи там за інших ситуація соціально-економічна була краще. Вона була краще. Ну, що ж ми будемо, да? Ми бачили, який був долар, яке співвідношення було, які ціни були, які були пенсії. Ну, тут можна багато чого. Але от щодо порядку, всі говорять, більшість глядачів говорять, що от щось з порядком у нас трошки ну, не так, як хотілося. Ну, бачите, насправді, давайте себе по порядочку. В ті часи те, що, звичайно,
В роки нашої молодості. Звичайно, цукор був більш солодкий, а вода була більш вологіша, то це теж правда. То, зрозуміло, ну, давайте можливо, в оцих розмовах розділяти ностальгію і, так би мовити, спогади молодості, на які ми всі маємо справу. Це одна права. Питання про порядок друге. І питання про соціальні стандарти – це трошки третє питання. Вони трошки різні. Я вам хочу сказати, чому. Тому що, з одного боку, в Києві, може, в когось, у військовослужбовців була непогана зарплата. Так. Але якби ми поцікавилися, скільки на трудодні отримували в колгоспі люди, то ви б побачили далеко не таку ідилічну картину, пані і панове. Тобто, згадайте, що, я хочу сказати, що згадайте, що всього за 15 років до того, до 79-го року, селянам почали видавати паспорти. А до цього, тобто, знаєте, там порядок був. Ну, тільки він за той порядок теж дехто платив. І то, що Київ і Москва були вітринами Радянського Союзу, якби ми від'їхали трошки в інші місця, ми би багато цікавого побачили. Я не маю, якщо вже не, я не кажу тут уже десь там про табори де-небудь, де в цей час перебували політв'язні, які за те, що вони хотіли висловити свою думку. І кінчаючи тим, що я хочу вам сказати, що далеко не все так радужно було і в промисловості, і всьому. Це зараз вже трошки забули, як люди там, що таке от поняття економіка дефіциту, і все, це вже трошки забувається. Але я от до чого хожу. Звичайно, що тоді був порядок. Порядок базувався на наступному. Порядок базувався на жорсткій монополії на владу і абсолютній, тому що згори приписували кожному з нас, скільки ми можемо заробити грошей, скільки ми, в якій квартирі хто має право жити, тому що згори писали, що, наприклад, ну, відставний полковник мав право, наприклад, на двокімнатну квартиру, а, значить, чи на трикімнатну квартиру, а відставний, наприклад, селянин, от він жив у своєму там будиночку, і ніхто йому навіть не збирався ніяких ні квартир, нічого. Це ж теж таке, що ми робимо вигляд, що тоді було все така ідилія, яка, власне кажучи, аж так далі вже. Ідилію, можливо, люди, знаєте, під яким кутом зору, що тоді усі мали можливість оце все мати, а зараз далеко не всі. Ну, але знаєте, зараз є можливості. Таки. Давайте все-таки поділимо. Людина, якщо хоче, вона зробить. А... От, пане Сергію, от коли нам кажуть оцю тотальність, що усі мали можливості, вже всі позабували просто про те, що таке була номенклатура, як все це поняття працювало, знов таки. Воно, знаєте, у нас забувається дуже багато речей, які тоді, от, власне кажучи, були у всіх. Якщо розмова, якщо ви думаєте, що в ті часи, згадайте, що однакові шанси вступити до інституту були у сина секретаря райкому партії і у сина робітника, то, панове, не маєте таких ілюзій. Я не те, що там популяризують ті періоди. Просто я знаю, що там шанси були взагалі отак, прийти і зразу стати там студентом. Панове, да? Тобто... Але я вступав, я вам скажу відверто, я жодної копійки не сплачував, а ще потім і стипендію отримував. Тобто, розумієте? Ну, давайте теж казати. От дивіться, зараз у нас проблем, все-таки... Якби, ну, якщо знаєш, то... То вступиш. Очевидно, що ми від того порядку відмовились, про який ми говорили, і зараз ми переходимо до нового порядку. Так. Цей порядок важко формується, це правда. Ми, і щоб сказати по правді, дуже багато було зроблено дурниць, починавши з приватизації, починавши з цього, і це правда. Але тим не менше, продовжуючи це все, ми з вами вступали без грошей, там, власне, Боже мій, з якихось там провінційних родин, приїжджали в Київ, все. Ну, зараз хочу нагадати, що зараз завдяки ЗНО, талановиті діти, які добре здавали ЗНО, мають прекрасні можливості, якраз добре, що ви згадали цю тему, якраз цими днями, якраз же цими днями, по-моєму, коли там вчора, опубліковані вже списки людей, зарахованих на бюджет. Тобто, державне замовлення існує, держава формує, значить, способи, механізми вступу для талановитих дітей, і вони працюють, і хочу вам сказати, що при всіх, значить, так би мовити, проблемах, якісь все-таки базову якість освіти ми зберігаємо. Я хочу нагадати, що буквально коли там два місяці тому почався новий цикл шкільних олімпіад, і я хочу вам сказати, що діти з України отримали багато золотих медалей на олімпіаді з математики міжнародній в Таїланді. З фізики зараз цей цикл от буде до вересня закінчений якраз. Так що я думаю, що ми можемо привітати талановитих дітей. Тобто, школа працює при всіх складностях, які в неї є в нашому житті, тим не менше, школа працює. І нам треба прийти, як ви кажете, от до цього нового порядку. Що це за... Звідки... Чому нам потрібен, от, якщо продовжувати от роботу гуманітарного департаменту, те, що ми спостерігаємо зараз? Очевидно, що
Нам треба буде приймати якісь рішення, пов'язані з нашою освітою, наприклад. Вища освіта, закон почав працювати. Він, як завжди, ми б з вами могли б там в чомусь дорікнути, але в чомусь все-таки він працює на автономії університетів, і воно дійсно щось починається. У середній освіті цього року нас чекає складний процес, очевидно. Це до нього давно не доходили руки, но хочу для прикладу вам назвати дві цифри. Скільки на одного школяра в Києві на рік в середньому витрачається 9 тисяч гривень? Так. На одного школяра в деяких селах, в деяких областей, ну якщо, скажімо так, Чернігівській, наприклад, області, так, витрачається 54 тисячі гривень. Що це означає? Тому це ота проблема маленьких шкіл. Коли в школі 10 учнів і коли в школі 5 викладачів, які викладають всі предмети підряд. Про яку там якість освіти, про все. Тобто... Ну це так. Пане Юрію, послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене питання до вашого гостя. Прошу. От він сказав, що в селі дуже погано жили люди і дуже на трудоні там працювали. Мої батьки пропрацювали в колгоспі. От. І нас четверо дітей, ми отримали вищу освіту, безкоштовну, і пробились до директорів, до руководящих. Можна сьогодні оце зробити? Можна. Та ніколи. Можна. Повірте, можна. От можна. Тому що, знаєте, я, можливо, ну, я трошки не з тієї сфери, але я вам скажу, раніше я точно знаю, бо мені розповідали мої батьки, ти хоч розбийся, да? Але тобі там, ну, премію якусь там 10 рублів дадуть, грубо кажучи, не було стимулу, жити не було стимулу, і йти вперед не було стимулу. Може, я на своєму рівні так розмірковую, але я вам скажу, після того, як розвалився Радянський Союз і відкрилися можливості, для кожного відкрилися свої. Я вам скажу, завдяки тому, що поставив собі мету, да я стільки країн об'їздив європейських, що я собі уявити не міг, що взагалі таке колись можливо, що я можу це дійсно зробити, бажаючи це зробити. Ну, якось так. Тобто людина, якщо хоче, вона все одно може. А раніше хочеш, не хочеш. Ну, як в армії колись сказали, да, должно бути все хоть і безобразно, но єдинобразно. Ну, бачите, мені з цією пані, яка задала питання, у нас просто різні, я боюсь, що ми можемо не зрозуміти один одного, у нас різні якби світоглядні позиції. Ну, так. Я твердо знаю, що мого діда розкуркулили, і мій, як би сказати, материні сестра і брат маленькими померли в Голодомор. Тобто за оте благополуччя, про яке от говориться, я знаю, що за нього заплачено життями людей з моєї родини. Тому оця ідилія аграрна, ота, про які нам розказують, як було хорошо в колгоспах, і як там звідти люди виходили і доставали там генералами і міністрами. Ні, ну, хтось я ставав, до цього так, ставлюся, так. Я до цього перепрошую, але я до цього ставлюся скептично, бо я твердо знаю, як це все, як за це все платилося. Я твердо знаю, що як після, що було після війни. Я твердо знаю, як платили, як отримував мій дід же розказував мені, як вони отримували по вузлику там пшона на там по півкіло пшона на трудодень, і як все це відбувалося. І ота ідилія, яка відбувалася в Радянському Союзі, це вже десь. Хочу нагадати, що пенсії селянам, хочу, от ті самі пенсії почали сплатити тільки десь перед 70-ми роками. Іншими словами, оці всі ідилії Радянського Союзу, я до них якось так ставлюся, ну, зрозумійте мене. Я не хотів би сперечатися дуже сильно, я просто твердо знаю, яка зворотня сторона твоєї ідилії. Я знаю економічну сторону, просто зараз, напевно, не час, щоб ми один одного переконували. Ну так, ні-ні-ні, людина має право висловити Звичайно, свою точку зору, ви пояснили і висловили свою точку зору. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір, Володимир з Києва. Дуже вдячний вашому гостю, що він так розповідає, що як було добре там і так далі, чи не добре. А взагалі, було, мабуть, зараз проїхати на київську навіть землі, що скільки не обробляється земля. Тож тут дерева вже. Буквально на полях, на тих, де були колгоспи, як ви кажете, що колгоспи було так, угнітали там і так далі. Потім по Києву були скільки заводів. Були біля кожного заводу профтехучилища, які готували каменярів, штукатурів там і так далі і тому подібне. Токарів, резервальників.
Зараз де воно все поділося? І молодіж, ось буквально будинок будується, і ці всі будівельники, які будують будинки, вони їдуть на вокзал і беруть цих гастарбайтерів, привозять їх ось в 8 годин чи в 6 я йду на роботу, а вони їх привозять автобусом і викладають оці всі камні і так далі. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Дякуємо, пане Юрію, прошу, будь ласка. Я про що кажу? Я найменше хотів би, щоб ми зараз от казали, що в нас зараз яке ніби там загальна гармонія і просто процвітання, а тоді в нас було так. Тому я просто пропоную критично дивитися і на те, що було тоді, і на те, що є зараз. Давайте, бо тепер ви кажете про землі, які заростають в Київській області. Ну, чесно вам скажу, я думаю, що в Київській області ви не можете увіткнути палицю, щоб не виявилося, що це чиясь земля. Тому розмова на тему, що там є якась занедбана земля в Київській області, дозвольте мені в це не повірити. Я вам просто назву таку цифру, яка днями озвучена. Вона називається 63 мільйони тонн зернових. Це урожай, який зібрала Україна. Хочу нагадати, що в радянські часи, коли збирала Україна 40, 42, 48 мільйонів тонн, це вже вважалося щось таке абсолютно феєричне і так далі. Іншими словами, ми війшли в сучасний світ. Цей світ далекий від гармонії. В ньому існує таке поняття, як конкурентна боротьба, в тому числі і на ринку праці. Для прикладу я вам хочу сказати, от на ринок зернових Україна війшла так, що цього року Україна стала найбільшим експортером кукурудзи до Китаю. Ми зайняли ті ніші, які до цього займали там американські, наприклад, фермери. Іншими словами, ще скажу вам так, що там, де колись у колгоспі, просто я не знаю, чи знаєте, ви ніколи не бачили просто, як у колгоспі, як жінки стояли рачки, я перепрошую за такий вислів, для того, щоб обробити отой цукровий буряк. Ви просто не уявляєте собі, що це була за каторга. Що той був цукровий буряк, і що за нього платили, і як все це відбувалося. То зараз цього вже не потрібно. Існують нові технології, цього року ми зберемо 2 мільйони тонн цукру, я так розумію, за оцінками. Я думаю, що цього цілком достатньо для внутрішніх потреб України. Так. Вистачить нам і на чай, і на тістечка, і на все таке. Так. Тобто я до чого хилю? До того, що я не кажу, що в нас немає проблем. Звичайно, є проблеми у сільських населених пунктах, в тому числі то, що я знаю, соціальні проблеми. Вони пов'язані з тим, що дійсно вивільняється дуже багато робочих рук, що там, де колись працювали там десятки людей, там зараз за допомогою сучасних технологій, там, де приходить сучасний який-небудь комбайн-клас чи Джон Дір, він скошує і обмолочує те, на що за день, те, на що колись витрачалося там 10 або діб, або 2 тижні. Угу. Іншими словами, там цей наш розвиток, він породжує свої проблеми. То, що ви кажете? Напевно, що є проблема в ринку праці. Напевно, що є проблеми. Тут до гадалки не ходить. То, що зараз відбувається, тобто відбувається наступне. Ви кажете, що були профтехучилища. Це правда, вони були і вони готували. Ну, проблема тільки полягає в наступному. В тому, що зараз ви просто... для прикладу я вам хочу сказати, що кинулися всі через відсутність державного регулювання, була така хвороба, згадайте, як вузи всі відкривали економістів, юристів. Юристів, так. Да. Зараз ви спробуйте на завод знайти класного токаря, класного програміста для чіпсників з числовим програмним управлінням, тобто такі базові, фрезерувальника і так далі, тобто цих людей, які дійсно можна йому довірити, що він зробить деталь, а не запоре все і, власне кажучи, все воно на цьому закінчиться. У нас все менше часу, то в людей я не беру наших глядачів, чи там не узагальнюю, не дай Боже, я ніколи цього не роблю, але в більшості тих людей, які от ностальгують за тими часами, можливо, це просто дійсно ностальгія. Тобто, тоді було зрозуміліше для тих людей. Да? Тоді тоді логіка більше працювала. Це вже десь і моє таке, знаєте, особистісне, що держава нам дасть. І ми якби сиділи і чекали. Зараз не можна чекати, треба щось робити. І ми переламалися просто. Тому що от я дивлюсь на свого сина, в нього абсолютно підходи інші. Він знає, задля того, щоб щось мати, треба, бодай, хоч щось зробити. Я переламався, коли розвалився Союз, це я був на другому курсі, переходив на другий курс. Тобто я і те пам'ятаю, і це, звичайно, пам'ятаю.
Але ну, ми якось перелаштувалися внутрішньо, і ми дивимося на речі вже трошки по-іншому. Ми поїхали, наприклад, до Європи, подивилися, як там люди живуть. Вони вже в традиції мають, вони там вкалують так, що і ночами, і днями, але вони і мають. Ну, бачите, це ну, зачепила дуже цікава тема. Це так. Дуже цікава тема, це тема про... безпеку нашого життя, от в широкому розумінні безпеку. Звичайно, що в радянські часи життя було безпечніше. Це нагадує мені, от що це як і досі, от знаєте, не тільки ж в Радянському Союзі була така безпека, коли от ви твердо знали, вас поставили на колію, ви в цій колії котитесь, держава вам там на певних супинках на цій колії щось дає. От, наприклад, ну умовно скажемо, от через 10 років на цій колії, от зупинка вам додають там 20-ку до зарплати. Ну, да. Там через 25 років на цій колії вам дають там однокімнатну квартирку в Хрущовці там, і так далі. Тобто ви котилися по цій колії, і держава там, ви твердо знали, коли ви що ви можете вимагати. Ну, як в тому фільмі, знаєте, у мене пенсія маленька, але хороша. Да? Да, от щось подібне. Тобто воно життя було безпечним і передбачуваним. Так. Звичайно, це нагадує, це ж не тільки в нас було. Боже мій, он в 50-ті, в 60-ті ще роки, скільки було опитувань у Федеративній Республіці Німеччині, де всі німці казали, що найщасливіше і найбезпечніше. Західній Німеччині, всі казали, що найщасливіше їхнє життя було в часи Гітлера. Тому що було все безпечно, все було, був порядок і так далі, і так далі. І все було совершенно просто красиво. І все просто, була така ностальгія, просто не було сил перед тому. Звичайно, що в життя в часи от нашої конкурентної такої економіки ринкової, воно пов'язано, воно дає можливості, але воно пов'язано з ризиком. Тому що дійсно, ну, нашу з вами, наші знання, те, чого ми досягли. Тобто виявляється, що ніхто не буде заставляти вас вчитися, або ви, значить, вчитеся для того, щоб зараз щось... Все дуже швидко. Якщо ви щось вмієте прийшов, робити, покажи, вмієте розкажи, щось головою чи руками, то ви пред'являєте свій продукт і вас його або купують, або ні. Вам доведеться прикладати певні зусилля, бо навіть якщо ви щось вмієте, але ви сидите десь тихенько в куточку, то ну, це стосується багатьох талановитих людей. Це правильно. Тобто, панове, це, знаєте, я не хочу... Інший свій просто, абсолютно інший підход. Це інше. Тут є свої можливості, тому що ми бачимо з вами, що молоді люди, які засновують IT-компанії, ми бачимо, що вони ну, за кілька років вони заробляють, ну, власне кажучи, великі гроші, і вони вже не, там, не претендують на квартиру через 25 років, як колись було там на заводі отримати. Безперервної роботи, де ви як кріпак прив'язані до цього заводу, бо вони тут же черга. Вклали свої знання, да, якусь але ідею, люди вклали, да, вони що, вони навчилися, вони знайшли ідею, вони її продали, вони говорять не про там якусь квартирку, вони дійсно, в них є величезні можливості. Я розумію, що це можливості не для всіх. І, напевно, тут ми з вами повертаємося до ролі держави. І, звісно, вибачте, звичайно, що тут нам є над чим працювати з точки зору того, як держава утвердить свою роль. Тобто, не просто правильно глядача. Ви говорите, держава має давати і можливості, вірніше так, не давати, а не закривати можливості. Але підстраховувати, абсолютно вірно. Це дуже важливо. Дві хвилини в нас, дуже лаконічне запитання, прошу, будь ласка. Слухаємо вас. Я хочу ведучому сказати, прошу, що ваша передача номер один. Найкраща передача понад всіх. Це я чистосердечно кажу. Ну, більше не приглашайте отаких... Давайте. Я перепрошую. Був у нас прецедент, ми його вже розрулили. З окремим представником депутатського корпусу столиці, коли там теж пішла така мулька, мовляв, вжити заходів щодо недопущення тих чи інших людей до ефіру. Ну, ми так вже поспілкувалися і поставили, і розставили крапки над «і». А я, пане Юрію, вважаю, що треба не те, що запрошувати всіх, а треба давати можливість висловитися всім, і з різних точок зору, як ви абсолютно справедливо сказали, подивитися на одне питання. Бо як мінімум їх дві є точно. Звичайно. Як і в будь-якій медалі є. Звичайно. Один бік і є інший бік. І точок зору має бути багато. І вони мають бути різні. Бо інакше як тоді шукати правильно? Ну, це ж воно і є. Тобто, звичайно, що не всім подобаються мої погляди, так само, як мені не всі подобаються погляди які, людей, які мають інші погляди. Але це ж є велике мистецтво. Нам разом жити, ну, так би мовити, і якось узгоджувати свої позиції. В принципі, в народі це називається демократією. Так? От коли все-таки згори нам ніхто не диктує, який погляд правильний, ну, таки повертаємося до Росії. Так. В Росії все зрозуміло. Є правильний погляд, а є всякі щепенці там і так далі.
далі. Я б не хотів, щоб ми чіпляли один одному такі ярлики. Я думаю, що нам доведеться притиратися. Старшому поколінні, з молодшим, тим людям, які щось досягли в цьому житті, якось підтримувати тих людей, які, значить, ну, там, не все склалося і так далі. І так от потроху-потроху формувати те, що називається, ну, як завгодно, нація, там, народ, країна. Дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України, був гостем нашої програми. Зараз пауза, потім новини, після того ми повертаємося і підсумовуємо день, що минає, з наступним гостем і, можливо, на інші теми. Дякую вам за активність, за те, що з нами. Дочекайтеся.